привезли до призивників згнівані, а ми не маємо права на них тратити кошти. Як їм робити снімки? І вони гарантійного листа пишуть, і зараз сидять діти, чекають, поки ми приймемо рішення. Да. Тому я вас дуже прошу, чітко і зрозуміло, ми маємо точно розуміти і пам'ятати, що ми не маємо втратити на сьогодні лікарню. На відміну, я вам просто приведу, не ображаючи нікого. У нас потужний район з потужною сільськогосподарською галуззю. А подивіться, скільки робиться в Калинівській лікарні громадами і підприємцями. І що робиться в нас? От скажіть мені, будь ласка, за останні 15 років, що ми зробили в лікарні, крім того, що ми там з тими ремонтами? А нічого. Тому що кожен вважає свої гроші, це моє. А це що, моє? Можна я прокоментую? Дуже важливий момент, я сказали, дуже мене це... Це важливі слова насправді. Я, батько мій був сільським головою 8 років, він живе в селі, я до нього приїжджаю, намагаюся бути частіше, але знайшов нього на горі, на горищі, знайшов комсомольські шахти України, книжку. 48 шахт на Донбасі побудовано комсомольськими загонами, які області управляли Радянським Союзом. І в Вінницьких там 4 шахти, а вони нам кажуть, що це наш Донбас. Розумієте, так? Да? Зараз ситуація так склалася, що викривилися міжбюджетні відносини і інші речі склалися через те, що діє закон про добровільність. Я хочу так, а я хочу так. І ці проблеми, які відбулися там, та сама Калинівка, там не все просто в районі питання, ну вони якось домовляються. Так само і вас. Треба б закінчити реформу, привести до одного законодавства функціонування першого рівня, і тільки тоді можна внормувати всі решту проблем, які виникли і в медицині, і в інших сферах. Затягування реформи приведе до ще більших розривів, втрати кваліфікованих кадрів, загрози взагалі функціонування окремих сфер. Особливо там, де інтелект і фах має значення. І медицина, і освіта зараз загрожені не через те, що... А через те, що треба закінчити реформу, а чим швидше буде закінчено перший і другий рівень, тим простіше можна завершити розуміння, обрахунок, як воно може функціонувати.